Доброго дня. Звісно, що можна. Конкретно коментатор питає про отримання фуд-сертифікату в Канаді. Я буду розповідати тільки про провінцію Нью-Брансвік. Отримати цей сертифікат дуже просто, насправді. І взагалі все, що стосується сертифікації, роботи, і все, що вас цікавить, я завжди раджу йти на офіційний провінційний сайт, і там ви знайдете всі посилання, що вам потрібні. І на нашому провінційному сайті Нью-Брансвіку також розповідають, всі посилання є, як отримати ці фуд-сертифікати. Мені посилання на сайт, де я можу зробити цей сертифікат, дала моя роботодавиця. І оскільки вона хотіла сертифікат саме з того сайту, чи може їй просто без різниці, звідки буде той сертифікат, просто він їй треба, щоб був, я реєструвалася саме на тому сайті, на якому вона мене попросила. Система така. Реєструєшся на сайті, сплачуєш кошти, навчаєшся і здаєш тест. Все набагато простіше. З приводу ціни, коли я реєструвалася, то ціна була $36-38, щось таке, не більше 40 точно, але точно знаю, що зараз стало дорожче. Потім, матеріали для навчання є на тому ж сайті, все надається. Їх доволі багато, але якщо у вас вбудований перекладач є в ноутбуці чи комп'ютері, то просто включаєте собі перекладач та і вивчаєте це все. Перечитати, там відео є. І багато інформації, яку ви вже точно знаєте. Тому що, ну, це логічно так є, ми так робимо навіть на своїх домашніх кухнях. Потім, там є ще на сайті тренувальний тест, який можна безкоштовно проходити безліч разів. От на цьому тесті ви можете натренуватись і бачити, де ви на що відповідаєте правильно, де неправильно, фіксувати ці питання, наприклад, де ви відповідаєте неправильно і шукати правильну відповідь. І потім, коли ви вже готові, ви здаєте цей фінальний тест, який проходиться один раз, і якщо ви не добираєте балів, вам доведеться знову платити, знову проходити той тест. З моменту сплати до моменту здачі фінального тесту дається 30 днів. І насправді можна все зробити за пару днів, тому що інформації хоч і багато, але вона не складна. І питання доволі прості. Ви навіть почитаєте питання і логічно додумаєтеся відповідь. Тим паче, що вони тестові. І є варіант пройти пробні тестові завдання. Тобто, все дуже просто. Реєстрація онлайн, навчання онлайн, навчаєтесь, читаєте те все, коли вам зручно. Здача тесту також проходить онлайн. Єдине, що коли здаєте фінальний тест, там є віконечко з камерою, і ви сидите, і так, щоб ваша голова з цього віконечка нікуди не виходила. Але якщо ви ось тут собі розкладете конспектики, того видно не буде. Або якщо у вас буде на ноутбуці перекладач автоматичний з англійської на українську, і ви будете відповідати, ну, українською, цього також не буде видно. Все то можна робити, ніхто того не забороняє. Тобто все дуже просто. А скільки буде часу на навчання, то це залежить тільки від вас. Хтось ту всю інформацію освоїть за пару днів, а хтось буде розтягувати на 30 днів. Це все залежить від вас і того часу, який у вас є. А так, якщо ви збираєтесь отримувати фуд-сертифікат, не переживайте, все буде добре, ви його точно отримаєте.